Вітаю, друзі! Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів поговорити про форму ППУ на 8 рамок, на 8 рамок Дадана та 12 рамок українця. Тобто це універсальні вулики. В даний момент це є 300-й корпус, який саме йде на 300-ту рамку. Сюди накидається ще один корпус 145-й і виходить у нас звична українська рамка. Так що, друзі, покажу, давайте поближче покажу цю форму, розкажу, що тут і як тут. Форма дійсно є цікава, яка заслуговує уваги. Так що ж, переходимо та дивимося. І так, друзі, форма є ще, нічого не покрашено, просто так, як воно є, так як про цю форму дороблялося в саму останню чергу. Так, в першу чергу це в нас є ось такі фальці. Дані фальці, тобто ви бачите, є з одної сторони всього лиш. І саме тут це є лише тільки під аданівську рамку. Так якби наставляється 145-й корпус, а в нього фальці йдуть повколу, тобто сюди вставляється як і українська, так і аданівська рамка. Тобто була така задумка. Так, друзі, в принципі, як бачите, шурупчики все як є. В мене закінчився сам компонент, який я заповняю оці всякі раковинки. Тому поки що для тесту піде так, саморізики будуть торчати, не буде симпатично, але як є. Це не основна фішка даного корпусу. Саме цікавий цей корпус, це є, тобто, наша 40-ва стінка, яку нам треба було зекономити, тобто, щоб не йшло в нас сюди, в принципі, якби 40-ву стінку, йшло б приблизно компоненту близько 4 літрів. Ну, тобто, до 4 літрів. То це великий розхід, і треба було зробити побільш економніше. Тому був вихід такий, зроблені ось такі вставки на 15 мм. Тобто, ось тут вже все я провощив, тобто, воно все, бачите, блистить. Тут все зроблено. Як? Тут є пропітка, спеціальна хімія пропітка, тобто, щоб не втягувала в себе фанера ніяку влагу, нічого особливого, тобто, самі навіть зараз наш розтвор, який роз'єднує, і також, щоб ППУ в себе не втягував. Тобто, він є у нас розділювачем, і ще зверху розділювачем стандартним, який ми використовуємо весь період, плюс віск. Тому, я думаю, буде відставати тут все добре, тут всі саморізики в мене за підлице, тобто, все зроблено бомба, самоліт, вертольот. Тому, я думаю, буде все добре. В принципі, друзі, я думаю, що вам покажу низ форми, вже коли залию, так як я зараз хочу залити, і показати, в принципі, який буде вихід. Тому також мені цікаво, і знаю, що є вам цікаво, як відстає самий ППУ від фанери. Бо багато хто говорить, що скло набагато ліпше, і саме найкраще це є скло, фанера це всередині, це не дуже, це не товарний вигляд, це і взагалі вигляд не симпатичний. Тому я є сторонник цього, скажу, що це і буде симпатично, і буде все класно, і буде у нас все гарно і економно. Так що, друзі, я переходжу до заливки, показую вам невеличкі кадрики, і вже роблю, розкриваємо на відео, дивимося, як воно все відстає, чи добре відстає, якщо не добре, говорю так, як є, тобто, ну, все максимально чесно та цікаво. Так що ж, погнали. І так, друзі, працюємо, заливаємо наші компоненти, 2,5 літри, не знаю, як воно тут буде, але думаю, що буде все добре, тому опасненько, але інтересно. Так, друзі, залили ми нашу форму, давайте відкриємо, подивимося, що там у нас вийшло. Та як цікаво, як буде зараз відставати від фанери. І, в принципі, вчора трішечки забагато компоненту дав. Форма тріщала, вся по швах. Ну, я не знаю, ну, все добре, вроді би, але забагато дав компоненту, треба було близько 2 літрів, 2200, мабуть, це було б ідеально. А так, як я залив 2, бути точніше, пуші 600, ну, тобто, це забагато, на пів літри більше, на пів кілограма більше, ніж треба. Тому зараз побачимо, що вийшло. Надіюся, хоч скло не повиривало. Ну, буде цікаво принаймні. Так що ж, давайте переглянемо, що тут робиться. Так. Ось такі
такий вигляд. В принципі, трішечки облоїв є. Але так як я забагато компоненту дав, то йому треба було кось здіватися, тому трішки повиходило. Побачимо, що буде в дальнішому, коли будемо заливати наступні форми. Тому підписуйтеся, не пропустіть, буде багато цікавого. Так, зверхи, ну що я тут можу сказати, давайте покажу. Наживо переглянемо, що тут робиться. Дивіться, все хрустить. Тобто лише я зняв із верхньої, із нижньої конструкції цієї, все повідставало, тобто боківня, все повідставало. Так, відстає все добре, треба знизу зняти облойчик, щоб воно у нас не повідривалося і все було чітко. Ну, як я не старався, знизу облойчик відірвався. Ладно. Це таке, ось так відстало скло, не знаю, видно. І, ой, скло від фанери, все окей, нічого тут не налипло. Все шикардешно. Вигляд в ньому просто ракета, зараз вам покажу. Так, знімаємо боківню. Так. Ну, в принципі, якось ось так. Все шикарно, ручки бомбезні. Саморізників ніде нічого не видно. Це ракета. Ось так відстало від самої фанери. Так, да, тут трішки облой і за фанери, ну це єрунда, тобто все чиститься. Ось бачите, такі шматки відлітають, все ракета. Тут, ну, якщо гарно фанера пропітана спеціальними суставами, від неї відстає як від скла, тобто тут проблем ніяких нема. Тому не потрібно за це засуджувати. Економія є економією в будь-якому випадку. Так що так. Так, відсоєдняємо боківню. Так. Раз. Ракета, пушка, петарда. Все, бо, все добре тут. Так. Так. І тут є. Так. Показую. Так, це облойчики. Це є нормально. Так. Від фанери внутрішньої все шикардесно відстало. Ну, значить, все добре. Так. Тепер відсоєдняю низ. Перевіряємо, як там все відстає, і показую вам сам корпус. Так. Дістали ми другу стінку. Ось так все відстало. Тут трішки позаливалося. Тут нічого страшного немає. Боковня чиста, чиста, верх. Ось трішки облочки, трішки. Все ідеально. Так, в принципі, наш корпус дістався добре. Зараз я його зачистю і покажу більш-менш готовий корпус. І спробуємо надіти зверху його магазин, дно, провіримо, як він буде виглядати повноцінно. Так що ж, погнали. І так, друзі, ось такий наш 300-й корпус вийшов. Ось такий він вигляд має. Це якби тестовий варіант, але він є, ну, непоганий. Тобто непоганий, мені подобається. В загальному взагалі непогано виглядає. Ось так все відлилося. В принципі, тут ще саморізики нічого не глушилося, тому вигляд такий собі. Ну, в принципі, в будь-якому випадку непогано. Непогано, я задоволений. Ось такі вставки, тобто підручки дуже зручні, 15 мм фанера, заокруглене, щоб тут влага сильно не зупинялася, тобто, щоб трішки витікало, так що зроблено все продумано. Ручки шикарні, ось такі, в принципі, можна було зробити повноцінно, щоб ручки були перекривали все, але нам треба, щоб було ще ребро жорсткості, так як може планується даний корпус кучувати і так далі, тому потрібно, щоб був крепкий, надійний, тому по пальцях у нас виходить 4,2 мм. І 27 мм сама внутрішня товщина. Ну, в принципі, є ідеально. У мене 20 мм, все зимує шикарно. Ну і 15 я цього року зробив, я думаю, побачимо, як воно буде виглядати. Я думаю, що у 15 мм буде також шикарно зимувати. Ось такий вигляд. Так, в нижній фалець так само виглядає. Ну, трішки облої обірвав, ну то нічого страшного. Для тесту він взагалі ракета. Так, поки вам показував, вже весь нижній корпус вимазав. Хочу вам показати, як виглядає повноцінно все в комплекті. Так що давайте зберемо, я вам покажу, який буде вигляд візуальний. І так, друзі, ось так виглядає загальний його вигляд. Дно наше, також яке ми робили на тест. Тобто все гарно гармоніює,
шикарний наш 300-й корпус. Це є 145-та, не наший, так як наші корпуси знаходяться в іншому місці. Але, так як бачите, да? Заводський вигляд, він є закруглений, настрічки гостренькі. Ну, в принципі, кому як, але я на це увагу сильно не звертаю. Головне, що все стає добре. Ну, зазорчики мінімальні, тобто там, може, міліметр 2. Ось такий дах. Дах уже його ізмазюкав тим корпусом, яким показував. Ну, в принципі, ось такий вигляд. Дах також все шикарно стає. У нас є тут трошечки таке пространство для того, щоб поставити канді сироп і так далі. Ну, в принципі, все окей. Все добре. Ось такий вигляд візуальний. Мені подобається. Вашу думку мені також було цікаво почути, тому пишіть в коментарі, я все прочитаю. Так що, друзі, якось так. Так що так, друзі, ось таке у нас відео вийшло, ось такий у нас вийшов вулик. Кому подобається, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі у нас будуть експерименти ще з ППУ. Багато цікавих форм. Буде вулики наші, як із ППУ, так і очеретяні вулики. Буде багато цікавого на каналі, тому підписуйтеся і не пропустіть. На цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!